Народний депутат Ляшко абсолютно прав. Є норма Конституції, яка стверджує, що неможливо суміщати роботу виконавчої влади з роботою в Верховній Раді. Не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. Ви мене краще критикуйте, а не дякуйте. От коли ви будете мене щодня критикувати, я вам буду по пляшки коньяка виставляти. Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микіла Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників... Розказував про мене на кожній зустрічі. Ось якби я сьогодні не приїхав, він би сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини нема, ось моя дружина. І моя донька, яка пішла в четвертий клас, розказує про те, що в мене дитини нема. Олег Валерійович. Господин. Питання до міністра. Ви вмієте доїть корову? Дружище, я... Скажіть, ви вмієте доїть корову? Да. Як перед тим, як доїть, що з нею треба робити? Розкажіть. Ну, тебе головне не показати тебе. Господин мені. Розкажіть, як доїть корову? Господин Ляшко. Розкажіть, господин Ляшко, покажіть руками, як доїть корову. Руками, покажіть. Покажіть руками. Покажіть руками, як... Господин Ляшко. Що за міністр у сільськогосподарській країні? Я зараз покажу. Що за міністр? Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Вставайте, я покажу. Ось ця упаковка, ось наші славетні українські сири. Хто, можливо, не знає, Росія зараз наші ці сири викидає із прилавків в Росії, мотивуючи тим, що вони неякісні. Я для того, щоб переконати керівництво Росії, там сидить головний державний санітарний лікар із питому українським прізвищем Аніщенко, він розказує, що наші сири неякісні. От щоб він переконав, що якісні, от з трибуни Верховної Ради з'їм при ньому оцей сир. І як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося. В останній день перебування у Рівному народний депутат Олег Ляшко влаштував фурор у рівненському супермаркеті. Діло було так. Зайшли в найближчий супермаркет і в пошуках сала стали обходити полиці з крамом. Доброго дня. Покажіть, де українське сало у вас. Проходячи через овочевий відділ, нардеп аж зупинився від несподіванки. Українська морква продавалася по 13 гривень, капуста по 14, а буряки по 17. А поруч лежала єгипетська картопля по 12 гривень. В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк. А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. Тому що єгипетська картопля дешевша, ніж український буряк. Ганьба картопляці. Шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун, ну ні! Не жоден українців, а як мордяка не нагла. Ви що собі дозволяєте? Стоп! Зараз оголоди немає, я дам. Ні, він сказав, щоб я поцілував. Стоп! Я вас не втримаю. Ви що собі дозволяєте? У нас нема тут охорони. Я тебе поцілую. Українців цілувати. Я зупинити, на жаль. Вони знущаються над людьми. Таке питання, якщо не Янукович, то хто? Яценюк, Тягнибок, Кличко? Куди? В президент. Ляшко. Я готую вас до надзвичайно яскравого виступу ще одного політика, без виступу якого, напевно, легітимність нашого Майдану була б. Ви самі все зрозумієте, тому що на сцену вийде народний, я би зараз сказав, глибоко народний депутат України Олег Ляшко!